не заслужил. В социалистической партии ответили на предложение Народного фронта наградить главу «Нафтогаза» Андрея Коболева. Лидер СПУ Сергей Каплин считает, что в Стокгольме победил в первую очередь украинский народ, а для Коболева политик предложил другую награду. Я вважаю, что Коболева треба нагородити. Але його треба нагородити оцією грелкою. Грелкою, якою грілися десятки мільйонів наших співвітчизників взимку цього минулого року, попереднього року. У нас непрозорі тарифи, у нас жахлива ситуація в енергетиці. У нас керівник «Нафтогазу» отримує кілька мільйонів гривень зарплати на фоні 20-30 мільйонів робітників і селян, які отримують мізерну копійчану заробітну платню.